Як почуваються сьогодні митці в суспільстві, в країні? Мене цікавить покоління митців, скажімо, молодших. Ми можемо робити все, що хочемо. Ми можемо критикувати державу. В нас дають кошти на проекти, які критикують, власне, державу. Культура була об'єктом знецінення. Якщо ви про це рефлексували, то ви зауважили, що культура вона залишалася на рівні шароварів і віночків. Культура, вона покликана на те, щоб розвинути критичне мислення у людини. Доброго дня. Мене звати Оксана Сироїд, і сьогодні у мене в гостях Семен Мозговий. Режисер, документаліст. Семене, вітаю. Здрасте. Семен став відомий, впізнаваний, такий цікавий для публіки після того, як презентував документальний фільм «Історія зимового саду». Так, з того часу можна побачити інтерв'ю з вами. Сьогодні ви маєте вже другий такий дуже цікавий фільм. На жаль, я поки не мала нагоди його подивитися. Це «Сіль з Бонневіллю», але я з нетерпінням чекаю такої можливості, коли він буде в доступі. Молодий чоловік, творець, зацікавився документальним кіно. Це просто там експеримент, порив до мистецтва, бажання щось сказати, так? Чи ще щось інше. Ви обрав собі таку професію колись? Режисера-документаліста. Взагалі режисера. От. Документальне кіно – це дуже велике, цікаве мистецтво. І зараз українське документальне кіно, воно якраз на підйомі. Просто раніше були важчі камери, вони там були дорожчі. Зараз спростилося доступ через цифровізацію. От. І якісь речі, які раніше там коштували там шалені гроші, їх зараз можна зробити там дешевше чи простіше. І це відкрило безліч можливостей і безліч варіацій, власне, кіно. За нього, не знаю, не соромно. Та воно, на відміну від ігрового, воно вже займає там гарну позицію поміж інших світових і дискурсів у цьому напрямку. Тому, не знаю, це територія свободи, класна. Мені подобається. Це така територія, яка дуже тонка межа між власне творчістю і реальним життям. Зараз можна казати про те, що ось creative documentary такий, ну, типу, або observation documentary, воно, типу, б'є ключем. Це якась така нова хвиля у кіномистецтві. Займаючись документалістикою, це дає тобі класну можливість бачити людей, розуміти їх, якось, не знаю, досліджувати, можна так скажу, та взагалі психологію людей. Як все відбувається, бачити щось у такому проміжку часу великому, так як взагалі впливає просто життя на людей. Не просто коли ми спілкуємося, а коли ти довго, там 2 роки, там 3 роки знімаєш одну ту саму людину, ти знаходиш з нею якийсь інший зв'язок. І оце споглядання за життями інших, воно дає якесь там, ну, розуміння. Є дуже гарний режисер, також Ніколас Герхальтер, він австрієць. У нього є фільм, який називається, ну, межа, кордон, Border Fence. Кордон між Італією та Австрією в Альпах, де є, ну, там типу біженці, вони переходять. І просто інтерв'юють різних людей, як вони до цього ставляться. Так? І хтось каже, все, типу, це наша земля, ми, значить, тирольці, значить, вільні тут люди, нам нікого не потрібно. Інші там кажуть, ага, да, я дуже їм співчуваю, але коли вони проходять повз мого будинку, я викликаю поліцію, їх забирають. Типу, і, ну, ти бачиш людей, та, ми всі не ідеальні, та, ми всі не унікальні. У нас дуже багато проявів ксенофобії, шовінізму. Та, і треба їх визнавати. Треба з цим працювати. Треба намагатися будувати суспільство, яке буде не базуватися на, типу, я хочу для себе, для своєї сім'ї, для свого будинку гарного. Я хочу, ну, тобто, а потім вже інший світ почекає. Можливо, власне, це через засилля інформації, яку можна отримувати всюди. І людям вже інформація як така, яку подають журналісти, вона, можливо, не така цікава. Документалістика, вона дає вже як тлумачення, рефлексія на історії. Тобто, знову ж таки, це та сама інформація, тобто якась об'єктивна реальність, але вже пропущена крізь призму
режисера, так, крізь призму творця. Це процеси, і вони йдуть паралельно. І журналістика, і документальне кіно. Ну, гаразд, тоді давайте ви спробуєте пояснити, як режисер-документаліст, що таке документальне кіно, щоб ми не милилися. Ну, що таке це неігрове кіно? Це неігрове кіно. От. Бувають різні фільми. Бувають глядацькі фільми, бувають неглядацькі, бувають дуже авторські, бувають дуже експериментальні фільми. Вони базуються на якихось загальних історіях, на викривленнях або на, я не знаю, експресії просто одної людини. Не можна звести це до якихось понять. Це ось таке бульбашка, яка вона розширяється, як всесвіт. А чому взагалі неігрове кіно, документальне, от воно потрібне, так? От його енергія важлива для суспільства? Я для себе поділяю на дві категорії людей, які дивляться документальне кіно. Одні, які хочуть, щоб їм усе розказали. Інші люди – це ті, хто самі собі все розказують, коли вони щось бачать. Вони домислюють. Ось, значить, там в Уганді так. Да? І, значить, ми базуємось. А як там є насправді, ніхто не знає. Документальне кіно, мені здається, допомагає подорожувати і розуміти іншу культуру. Це важливо. Буває різне. Так. Добре. От виклик, так, коли документалісти кидають виклик, знімаючи критичний фільм, наприклад, про державні інституції. Тут дві сторони. Гарна сторона в тому, що ми можемо робити все, що хочемо. Ми можемо критикувати державу. В нас дають кошти на проекти, які критикують власне державу. Це нормально. Це ознака гарного суспільства. Та чому їх дають? Їх дають, тому що не сприймають це за важливе. От. Гарна ця причина? Ні, мабуть, не гарна. Підтримка сьогодні державою документального кіно є тільки через те, що немає розуміння значущості? Проте підтримка є, просто ніхто не розуміє, що таке документальне кіно, власне, в нашій країні. І всі ось там, ці документалісти, вони йдуть десь там між анімацією, авторським кіно. І, значить, от є, значить, кіно для глядача, нормальне кіно, а є оце якесь щось там таке. І ось, ну, типу, ми знаходимося в цьому полі. Кіно, мистецтво – то все високі матерії. А що простим людям до того? На хліб не намажеш. Ми відійдемо трошки від кіно як такого і перейдемо трошки в культурний вимір. А взагалі, як почуваються сьогодні митці в суспільстві, в країні? Особливо мене цікавить покоління митців, скажімо, молодших, ті, які вже народилися за незалежності. Тому що я більше пізнавала, я знайома, звичайно, митцями мого покоління. І мені дуже цікаво спостерігати за народженням такої нової мистецької хвилі іншої. Якщо в 90-х це було прям така закрита якась історія, всі щось робили. Зараз воно десь потрошки, це мистецтво випльоскується до просто людей, які цим не займаються, до глядача різного. Проте, я думаю, що все одно ми знаходимося десь осторонь. В якийсь момент почалася державна підтримка мистецтва, кіно в тому числі. Що змінюється у тих стосунках? Схоже було на те, що ми рухаємося туди, де чиновники лояльні до держави, а не до політичного керівництва. Зараз це все, мені здається, повертається назад дуже сильно. Особливо в мистецьких колах в нас просто якийсь треш коїться. Ніхто не очікував, що таке взагалі можливо. Тобто, мені здається, що такі речі, вони так само, не можна казати, що все пропало. От, я так не вважаю, тому що, типу, в цій країні ніколи не було легко займатися мистецтвом. То, що якийсь час буде важко, буде важко. Значить, це дасть якийсь інший поштовх. От, гарно чи ні, з одного боку це гарно. З іншого боку, це виходить, треба бути кремезним, щоб то витримувати. Не всі люди на це спроможні, не всі митці на це спроможні. Дуже багато. Я думаю, що ось такі там рішення, наприклад, міністра культури відрізати комусь там бюджети, це можуть бути викликані суїцидами, нервовими зривами, посттравматами і якимось психічними розладами конкретних людей, які просто не справляються з тим тиском, який, власне, навалюється на людину, коли вона займається в Україні мистецтвом. От. І це не круто. Чому, в принципі, держава повинна опікуватися, дбати і підтримувати? Якщо ми кажемо про культуру і в цілому, не тільки про кіно. Я живу в такому світі, який я сам собі створив як митець. Мені тут комфортно, я дуже багато на це поклав. І точно я не хочу, щоб мене запитували, навіщо нам фінансувати культуру. Якщо ніхто це не розуміє, I'm sorry. Я не я не йшов займатися просвітництвом, я не хочу всіх просвітити. Це до інших. Гарна фраза «спасіння утопаючих, діло рук самих утопаючих». Я не думаю, що людину можна просвітити. Я не вважаю так. Я вважаю, що людина може просвітитися тільки сама.
От це, типу, така сувора правда. Хочеться, значить, всім показати, все розказати, щоб вони, значить, прорефлексували. Проте це неможливо. Є така жорстока історія, що з там, наприклад, режисерського курсу його там набирають. Там, от я коли вчився, було там 20 людей десь. Вже після мене набирали там 24 людини на курс. Та я коли вступав, десь 15 було. От, наприклад, беремо 15, це там для радянської ще системи, а потім системи незалежної України. Це нормальна історія, значить набирають 15 людей. Тільки 2-3 з них потім займаються цією історією. Люди, які хочуть навіть робити мистецтво, не можуть його робити. То не факт, що ті люди, які нібито хочуть його сприймати, можуть його сприймати. Можна сказати, що в нас не світська країна. В нас наполовину. Я вважаю, що в нас наполовину, ну, типу, світська, наполовину достатньо, ну, тобто, така, називаємо так, з релігійним вихованням, традиційне, та, з любителями традиційного виховання, от, християнського, от. А я не думаю, що це завжди добре для культури, наприклад. І важливо дітей зростати, тим паче зараз, коли є інтернет, коли є інформація. Тобто стара система вже не працює. І вона тільки множить проблеми. От, мені здається. Ви знаєте, це цікава дуже теза, можливо, там і для наступних дискусій. Я вам можу сказати, що я вихована в дуже релігійній, глибоко релігійній родині, але при цьому вихована за формулою «ти все можеш». У мене ніколи не було конфлікту між, наприклад, вірою і тим, що я роблю. То віра і релігія – це трошки ж, по-перше, різні речі. Та? І ну, як тільки Українська православна церква дійде до типу світськості, зараз те, що робить католицька, я буду тільки за. Проте вона, типу, так сидить, ми, типу, вже, значить, нова церква, проте, значить, сім'я, традиційні цінності, ніяких шлюбів, поза, значить, однополих, це все ужас, кошмар. Визнання от різності людей, мені здається, це от краєгольний камінь для того, щоб сучасна культура могла комунікувати з, власне, представниками релігійних громад. От. Коли це відбудеться, супер. Ну, тобто, тоді, мені здається, буде можливість діалогу. Просто зараз я не впевнений, що ті тези, та, які я викладаю, там, не знаю, не впевнений, що я їх так прям складаю в своє кіно, та я роблю достатньо такі відсторонені речі взагалі у мистецтві. Проте те, як я там, не знаю, бачу світ і сприймаю його, ось без цього базового рівності людей і свободи, безперервно, яку нам дали в Україні, яка прописана в Конституції, та, я не думаю, що діалог можливий. Ага, от вам і європейські цінності. За що боролись, на той напоролись. Не їм нас вчити, як жити. Церква дуже консервативна. Це і вона, 100%. ну, вона мусить такою бути. Це своєю природою є Ні, консервативна. ну я знаю точно. Мені здається, що так само, як і церква, як і політика, в нас дуже багато проблем з цими стереотипами, з популізмом і з небажанням бачити взагалі сутність і корінь проблем, а підміною цих понять. І воно проявляється в різних штуках. І мені б хотілося, щоб цього було менше. Та? З одного чи іншого боку, з боку церкви, щоб ми відверто говорили. Та? Тому що говорити з людьми там, з конфесії, я не проти, мені цікаво, я віруюча людина, все окей. Проте, коли ми кажемо, я розумію, в якому суспільстві ми зараз живемо, та? В якому світі ми живемо. Ми вже типу, не в, там, я не знаю, не в середньовіччі. Та? Треба знаходити якісь нові можливості і контакти, а все базується на старих. Ну, тобто я не впевнений, що старе – це добре. І що можна щось нове побудувати тільки виключно базуючись на чомусь старому. Що ви готові особисто там, чи як середовище, яке ви представляєте, до чого ви готові для того, щоб шукати оце культурне знання, так? От спільне. Спільне? Ну, я не знаю, я не знаю. Ну, тобто я займаюся своєю справою. Я собі обрав, що я роблю, як комунікую зі світом, як я впливаю. Мені здається, що це найбільше, що я можу зробити. От. Чи є сенс, просто у діалозі з людиною? Можливо, когось вдасться переконати, можливо, когось ні. Ну, тобто, права людини, не знаю, церква. Може, треба фільм зробити? Може, треба колись з'явиться ідея про документальний фільм, який буде, власне, про це? Документальних фільмів про це, мені здається, тисячі і тисячі. Знову ж таки, тут я чую дуже багато стереотипу.
З ким розмовляти? З верхівкою, з якимись ситуативними там представниками громади. З ситуативними так і відбувається. Ну, знаю, є ось прекрасний там фільм про цю криворівню подорож. Новий Єрусалим він називається. Хлопці зробили. Малащук, Хімий, два режисери. Вони власне з Яремча. І вони ось пройшли цей хід. Фільм цікавий. Він якось відсторонено дивиться. Дуже важливо дивитися на себе збоку. Знаєте, усі, або визнати свої помилки, або визнати помилковість, або, ну, я не знаю, там упередженість своїх якихось суджень чи відчуття світу. Тоді людина може змінитися. Якщо людина не здатна це визнати або не бачить цього, то з нею нема про що говорити. Культура, вона покликана на те, щоб розвинути критичне мислення у людини, на те, щоб вона взагалі була наповнена чимось, окрім, не знаю, своєї роботи, політичних чвар, якихось там, власне, зараз у світі постправди. Це дуже важливо, тому що в нас взагалі інформація розмивається, поняття правди її не існує. Її треба знаходити. І вона допомагає шукати. От, мені здається, для цього. От куди той загниваючий захід прийшов. От вам і вся демократія. Не за те діди воювали. Ви, я би сказала так, щасливий, так, чи більш удачливий, бо ви народилися вже не в колонії, так? Так, я народився в 90-ті. Так, але ви народилися, ви не застали того, про що ви самі сказали. Ви не заставили репресивної мілітаризованої машини, яка дробила свідомість, насправді. І це була машина, яка, вона була спрямована на знецінення. От я навіть при тому, що я доволі, я би сказала так, вихована і свідомо, і критично, але час до часу я себе ловлю також на оцій травмі, яку завдала мені оця репресивна машина. Ця репресивна машина, вона передовсім знецінювала культуру. Тобто культура була об'єктом знецінення. Якщо ви про це рефлексували, то ви зауважили, що культура, вона залишалася на рівні шароварів і віночків. Ну, я б тут не погодився. Мені здається, що саме ця репресивна машина дуже добре розуміла, навіщо потрібна культура, Правильно. Її цінність і як її можна використати для того, щоб цементувати, власне, цю репресивну машину. Але вона свою культуру утверджувала, А вже ж. але не нашу. Само, супротив на будь-які дійства є противодія. І це закони фізики. Так само у культурних, в будь-яких процесах, суспільно-політичних, не знаю, культурних, так відбувається таке саме. Ця репресивна машина породила, ціною важкою, проте там великі, цікаві витвори мистецтва або якусь філософію сприйняття світу, та взагалі цей радянський експеримент. Я не вважаю, що ми до кінця розуміємо його і, як це сказати, зробили висновки правильні. Тому що з того, що я бачу, що ми нічого не зробили. Ми, рухаємося в тій самій парадигмі, просто прикриваючись новими, не знаю, пропорцями. Якщо ви думаєте про той період і переосмислення, що ви сьогодні бачите? Бо навіть у ваших творах, так, у ваших фільмах, там також є ці переживання. Я бачу, що світ змінюється, культура в Україні знецінена з одного боку. З іншого боку, це точно краще, ніж коли в тебе, не знаю, закривають, цензурують твої фільми, і або книжки, або тебе саджають за грати за мистецтво. В нас тебе саджають за грати, бо, корумпована правоохоронна система. Скоріше так. Для того, щоб відчуття, радянщини закінчилося, потрібно пройти час, коли люди, які її пам'ятають, стануть вже старі або підуть, я не знаю, можна так сказати. Природній спосіб. Так, в природній спосіб. Треба ось дочекатися нових поколінь. Не знаю, для того, щоб це змінити цю радянську парадигму. Проте, просто куди ми рухаємося, знаєте, не знаю, для мене важлива історія, як взагалі суспільство для себе розуміє майбутнє та і делегує його. У радянські часи люди уявляли такий утопічний світ, де всі будуть, значить, дуже інтелігентні, багаті, значить, не потрібно видати кошти, всі будуть освічені, інтелігентні, красиві, здорові, літати між зірками, і, значить, не буде ніякої дискримінації. Зараз вже ми живемо у іншому світі. Ми живемо у світі, де ми розуміємо, куди ми рухаємося, де екологи б'ють на сполох, де планета просто закипає. І не ясно, чим ми взагалі виживемо. І це вже інше розуміння світу. Ми розуміємо, що ми йдемо не в утопію, ми ведемо в, скоріше, такий антиутопічний світ, і що людство може вимерти. Це вже інша філософія, це інше бачення майбутнього.
І мені здається, що ось тут, коли ми будемо казати, що ні, ми всі рухаємося у світле майбутнє, вже це неправда. От. І чим раніше всі зрозуміють, куди ми рухаємося і почнуть щось робити, може тоді щось зміниться. Продовжуючи цю вашу думку, це дуже цікава думка, що ми маємо розуміти, куди ми рухаємося, але де ми це розуміння маємо взяти? Адже його сьогодні ніде не написано. Ну як? Ти відкриваєш, є таке приложення Вінді. Там, значить, метеорологічні супутники все тобі показують. Ти дивишся, розумієш, скільки, значить, в тебе градусів зараз в Києві. Потім гуглиш, а там скільки у 80-му було. Потім дивишся, взагалі температура, як нагрівається асфальт. Все. Зрозуміло, що капець. Ну, типу, повітря вже інше, загазованість інша. Треба залишати десь на парковках тачки, ходити по центру пішки. Хтось це робить? Ну, ніхто, і ніхто не буде це робити. І ось поки це розуміння не прийде, десь воно повинно взятися. Та? Ну, слава Богу, зараз люди там з собачками ходять, прибирають там за собачками. Та? Це виховує культура, не знаю, мені здається. Багато цих аспектів, вони пов'язані з культурою якраз. Ніяка програма нам сьогодні не скаже, і що ми маємо з цим зробити? Ну, ось за це я люблю документальне кіно, тому що це не просто інформація. Ну, от, наприклад, я бачив фільм колись, значить, називається «Туле Тувалу», про два острови. Один острів в Гренландії, інший в Новій Зеландії. І один, значить, люди там тануть льодовики, вони не можуть працювати і в struggle всі, тому що вони вже не можуть цих морських котиків ловити, бо вони, типу, кудись поплили. А з іншого боку, вода підіймається через те, що тягнуть з іншого боку планети. І там теж люди не можуть жити і теж страдають. І вона ось так от стягується до Європи. Ну, типу, ти дивишся це і такий, ого, вже один острів пішов під воду, а це такого не було там, значить, скільки років. І в тебе інший. Ну, тобто, ця інформація, вона дуже проста, та її можна викласти у 2 речення тексту в Вікіпедії. Проте, коли ти бачиш це своїми очами, коли ти якось рефлексуєш, то ти отримуєш якийсь досвід, який ти можеш інтерпретувати, подумати, може щось робити, може якось щось змінити, чи якщо ти можеш, змінити. Ви насправді дуже розлого відповіли на те запитання, на яке ви спочатку відмовилися відповідати. Я розумію ваш спротив, той, який первинний виник. Справді, ви багато промовляєте своїми фільмами. Ви несете знання чи пізнання про процеси. Але це також те питання, яке викликало спротив про те, чому людям важлива культура. Вона, напевно, те, що ви пояснили в інший спосіб, нам потрібна вона для життя, можливо, для виживання навіть. Тому що, можливо, для цього виживання нам потрібно буде змінити культуру, тобто своє уявлення про себе і про світ довкола нас. Це я вас заохочую до того, якщо ви не розумієте нашу вам культуру, я не маю вам що сказати. Це чесно. Ні, так. Це чесно, але це так само ризиковано для вас, тому що брак культури в цих людей загрожує вам так само, як і їм. Мені здається, що набагато важливіше знайти наступний крок, який буде об'єднуючий. Для того, щоб потім один другому не витикати, хто що зробив не так. Я думаю, що це було б супер, якби всі, значить, визнали помилки і рухалися в світле майбутнє. Проте я не думаю, що це можливо. Давайте ми з вами зупинимося на тому, що ви Семен Мозговий, і я Оксана Сироїд. Ми докладемо зусиль особистих для того, щоб цей діалог відбувався. Але найважливіше не це, найважливіше наступні кроки, які нам дозволять рухатися разом. Це точно. Погоджуємося. Ну так, супер. Тоді я вам дуже дякую за цю розмову. Нагадаю, що сьогодні в гостях у нас був Семен Мозговий, режисер, документаліст. Фантастичне ми мали занурення у розуміння культури і ті виклики, які ми маємо всередині, пов'язані з різними нашими переживаннями, з різністю нашою. І сподіваюся, що ми отримали, і ви разом з нами отримали натхнення для пошуку рішень. Шукаєте позитив, приєднуйтеся до нашого каналу. А що далі? Дякую.